Слава Україні! Розпочалась 481-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі 19 червня 2023 року противник завдав удару на південному та східному напрямках 4 крилатими ракетами «Калібр» та 4 ударними дронами іранського виробництва типу «Шахет». Пуски крилатих ракет здійснювались з підводного човна у Чорному морі, «Шахедів» зі східного узбережжя Азовського моря. Усі 8 повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною. Протягом минулої доби противник завдав 59 авіаційних ударів та здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема діти. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Зруйновано та пошкоджено більш як 20 житлових будинків та школа. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 24 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом доби завдав авіаційних ударів по населених пунктах Огірцеве, Бударки та Весела Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі Чернігівської області, Середнабуда, Ситне, Порохонь, Рожковичі, Товстодубове, Бачівськ, Привілля, Будівельне, Білокопитове, Нові Вирки, Ворожба, Білопілля, Катеринівка, Ободи, Писарівка, Запсілля, Степне, Іскрівщина, Гиріне, Попівка, Кіндратівка, Степне, Писарівка, Басівка, Локня, Миропілля, Степок Сумської області, а також Велика Писарівка, Гурів-Козачок, Ветеринарне, Вовчанськ, Бударки, Землянки, Вологівка, Одноробівка, Уди, Стрілеча, Лук'янці, Вовчанські хутори на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Новоселівського Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару по Кислівці Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне-Перше, Фиголівка, Новомилинськ, Дворічне, Западне, Куп'янськ, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Спірного. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Білогорівка Луганської області та Озерне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Роздолівка та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Васильівки. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Іванівське, Північне, Біла Гора та Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Новомаркове, Богданівка, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка, Біла Гора, Костянтинівка та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару біля міста Авдіївка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Керамік, Новокалинове, Степове, Тоненьке, Первомайське, Невельське, Карлівка, Бердичі, Ласточкине, Авдіївка, Сєверне Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару. В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Максиміріанівка та Ільїнка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямках Новомихайлівки та Вугледара Донецької області. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Благодатного, Вугледара та Золотої Ниви Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Катеринівка, Благодатне, Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Шахтарське, Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Макарівки Донецької області, Левадного, Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова Запорізької області та Козацького на Херсонщині. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Времівка,
Макарівка Донецької області, Зелене Поле, Новодарівка, Левадне, Малинівка, Затишя, Гуляйполе, Гуляйпільське, Оріхів, Лобкове, Кам'янське Запорізької області, Михайлівка, Новодмитрівка, Гаврилівка, Качкарівка, Береслав, Томарине, Веселе, Козацьке, Бургунка, Вірівка, Іванівка, Антонівка, Херсон, Дніпровське, Кізомис, Софіївка, Миролюбівка Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер К-52, 3 іранських ударних БПЛА типу «Шахет» та 7 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 пункти управління, 4 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника та 2 склади боєприпасів. У підсумку минулої доби українські воїни ліквідували 630 російських окупантів. Також ворог втратив 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО, 1 вертоліт, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!